ПАП «Агропроцес» є нашим постійним клієнтом. На полях цієї компанії вирощується велике портфоліо наших гібридів. В тому числі, зараз ви можете бачити, на демо вирощуються такі гібриди, як «Смарт Леона», «Смарт Гладіата», з класичних гібридів «Дарія», «Концертіна», «Людмила», «Рекордіна». Загалом на демоділянках «Агропроцервісу» три підприємства посіяли 12 гібридів цукрового буряка. Цьогорічна урожайність коренеплодів – 70 тонн з гектара, а це набагато кращий показник, ніж минулорічний, розповідає представник підприємства «СЕС Вандерхава» Сергій Горобець. Минулий рік був по всій Україні, показники були нижчі по урожайності, по цукристості, але цей рік хороший для буряководів, тому от маємо такі показники загалом по Україні. Урожайність цього року вища, ніж минулого року. Після завершення збирання буряка його везуть на заводи у Козову, Хоростків, Неркевич та Чортків, де з нього робитимуть цукор. Частина піде на експорт в Європу. Буряк переробляється на цукровому заводі, а тоді ми забираємо цукор і вже наш комерційний відділ займається продажем. Вже цукор наша компанія експортує в Європу. Ми очікуємо загальний вал цукрового буряка порядка 240-245 тисяч тонн. Плануємо ми так, що ми закінчимо відгрузку 9-10 грудня. Збір цукрового буряка на ділянках «Агропроцервісу» відбувся в рамках підготовки до традиційного 8-го західноукраїнського чемпіонату на кращий гібрид кукурудзи та цукрових буряків. Тернопільський співак Володимир Вельмінський віддав кошти зі свого благодійного концерту на придбання безпілотного комплексу для 44-ї окремої артилерійської бригади. Концерт заслуженого артиста України з аншлагом відбувся 4 листопада у драмтеатрі. Під час заходу вдалося зібрати 100 тисяч гривень від продажу квитків. Ще 20 тисяч гривень пожертвувала на безпілотник сім'я з Чикаго. Олег Берлінський і його дружина з Чикаго передали в еквіваленті $500 також допомогу на цю добру справу. Сподіваємося, що наші хлопці будуть ще влучніше і краще нищити нашого ворога і наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні, слава нації! Безпілотний комплекс «Валькірія» для 44-ї бригади коштує 720 тисяч гривень. Наразі зібрали лише третину від потрібної суми. За словами військових, часу є дуже мало, адже ворог продовжує атакувати. Захисники дякують Володимиру Вермінському та усім небайдужим, які допомагають армії. І завдяки тому, що люди тут, скажімо так, другим фронтом виступають, допомагають нам, ми можемо там зробити все для того, щоб в Тернополі було мирне життя. До збору на безпілотник глядачі долучалися і під час концерту, кидаючи кошти у благодійні скриньки. Таким чином вдалося зібрати ще 7311 гривень, а загалом 127 311 гривень. Суму Володимир Вермінський вже передав благодійному фонду «Покрова». З такими людьми, з такими ініціативами, з такою підтримкою глядачів, які долучалися і покупкою квитків, і коштами у скриньки благодійні для волонтерів, які стояли там теж в драмтеатрі, то дякуючи таким людям, я вірю, що це можливо скоро зробити, закрити цей збір, і ця пташка, цей безпілотник «Валькірія» ширятиме над ворогом і наганятиме страху добрячого на нього. Нагадаємо, акція благодійного фонду «Покрова» зі збору коштів на безпілотник для Тернопільської 44-ї бригади триває. Долучатися на придбання файного безпілотника можуть усі охочі. Ми всі відчуваємо обов'язок перед народом і батьківщиною. Тому ми збираємо гроші для ЗСУ. Ми не можемо соромити тих, хто загинули за нас. Тому ми збираємо гроші з виставою «Я повернусь» на Збройні Сили. Юні актори театру «Дови світ» Козівської селищної ради активно допомагають нашим захисникам від початку повномасштабної війни. З благодійною виставою «Я повернусь» театрали вже побували у 8 селах своєї громади. Таким чином вдалося зібрати близько 70 тисяч гривень, на які купили необхідні речі для військових. Зі своєю виставою «Я повернусь» ми зібрали кошти і придбали для Збройних сил України термобілизну і купили 3 прилади нічного бачення для машин і зібрали гроші на 2 машини. Мені дуже подобається наші поїздки. Ми їздимо, заробляємо гроші для ЗСУ. Наші батьки з нашим керівником Людмилою Васильівною купили теплий одяг для воєнних. Нам дуже подобається, що ми є маленький тил ЗСУ. Також театр «Дивосвіт» долучився і до акції, яку організував благодійний фонд «Покрова». Частину коштів, які зібрали під час благодійної вистави, віддали на придбання безпілотних
безпілотника для розвідників Тернопільської 44-ї бригади. Їм потрібен безпілотник, і якщо 16 тисяч людей скинуть принаймні по 44 гривні, то його зможуть купити. Скинемо не лише по 44 гривні, а всі гроші, які ми там зберемо. Театр «Дивосвіт» проводитиме благодійні вистави аж до перемоги. Їм дуже подобається. Вони з великим натхненням працюють над цим. Ми плануємо з цією виставою ще відвідати, може, 5, може, 6 сіл Козівської громади. Можливо, нам вдасться поїхати в Тернопіль і в інші громади нашої області. І далі плануємо працювати для збору коштів на Збройні Сили України. Слава Україні! Він тримав оборону Азовсталі у Маріуполі, але 6 травня життя бійця з Тернополя Павла Лисубея обірвалося. Поховали 20-річного героя 8 листопада, а через півроку після загибелі. Попрощатися з молодим захисником прийшли його рідні, близькі, знайомі, побратими та небайдужі тернополяни. Він був доброю людиною, ми його дуже поважали. Він завжди рвався за незалежну Україну. Він назавжди залишиться в наших серцях. Майбутній льотчик ще на початку повномасштабного вторгнення забрав документи з університету та пішов захищати Україну. У Павла Лисубея залишилися батьки, молодші сестри, брат та кохана дівчина. Якщо він такий молоденький поклав своє життя, то я думаю, що батьки заклали в нього те, що треба. Що він був настільки патріотом, що кожен, хто це розуміє, хто знає, він має оцінити ту жертву, яку він приніс, що він поклав своє молоде життя зараз за те, що ми зараз навіть в спокійному місці живемо. Бійця Азову поховали на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна пам'ять і слава герою. Однією з родзин Козівської громади є дендропарк «Лісова пісня». Це 3 гектари території, де росте понад 100 видів дерев та чагарників. Деякі з них занесені до Червоної книги України. Минулого року у парку провели толоку, встановили ліхтарі та відновили озерце. Голова громади Сергій Дубалюк спільно з підприємцями зміг відновити фонтан, який не працював у парку вже десятки років. Взяли господарським методом весь матеріал, залили моноліт, обставили, провели воду, запустили, і сьогодні фонтан функціонує. Крім того, цьогоріч у Козівській громаді планували відремонтувати 5 доріг. Проте повномасштабна війна внесла свої корективи. І запланованого вдалося відновити 700 метрів бордюру і 350 метрів асфальтного покриття на вулиці Лесі Українки у Козові. Місцеві мешканці задоволені ремонтом дороги, бо раніше під час опадів тут утворювалося суцільне болото. Зміни відчутні водіям і пішоходам. Насправді дуже круто. Я радий, що щось в Козові робиться, можна сюди повертатися, жити тут. Працювати. Я тут часто їжджу, тому я бачу, як діти катаються постійно на велосипедах, їм тут в кайф кататися по цій дорозі, тому не знаю, зі всіх сторін, звідки не поглянеш, одні плюси. Сергій Дубалюк каже, зупинятись на цьому не збираються. Минулого року я зустрічався з жителями даної вулиці, вони мене дуже просили за цю дорогу, я людям їй обіцяв, що я зроблю. Як бачите, своє слово виконую перед людьми, він є перехідний проект. На другий рік ми цю вулицю закінчимо. Восени у Тернополі різко подорожчали курячі яйця, і їх ціни зрівнялися за кордонами. Особливо золотими стали домашні яйця, які продавали навіть по 9 гривень. Скільки зараз коштують яйця на ринку і в супермаркетах, та що стало причиною росту ціни, з'ясовували журналісти терену. Ціна виросла на яйця, бо курка зараз йде в пір'я і перестала нести, похолодало, сільська продукція. А інкубатори вони дешевше, бо в теплі, але все одно зерно дороге. Помол дорогий, світло дороге. На ціноутворення яєць впливають також вартість зерна, погана несучість курей у холодну пору року, а також великий попит. Проте порівняно з попереднім тижнем ціна на яйця дещо знизилася. За останній тиждень-півтора ціна помаленьку, я би так сказала, опускається. Яйця дешевшують. Хто на 3 гривні опустив на десяткові ціну, хто на 5, хто як. На центральному ринку десяток фабричних яєць можна придбати за ціною від 49 до 63 гривень. Домашні дорожчі і коштують в середньому 70 гривень за 10 штук. У мене друга категорія 4,90. Гурт трошки дешевший. На всі сорти немає значення, яка ціна. Гурт трошечки дешевший. Найнижча ціна на сьогодні 4,90. Найвища ціна 5,80.
В основному беруть середні яйця першої категорії 5,50, 5,60. Отак. Ціна 7 гривень на домашнє яйце перестали люди брати. Взагалі? Та так, рідко, 5 штук, 10 штук, але лотками зараз не беруть. У магазинах та супермаркетах ціна не надто різниця від ринкової. У мережі АТБ курячі яйця першої категорії коштують по 6 гривень 70 копійок, у сільпо 7 гривень 30 копійок. У мережі магазинів Нову за десяток яєць доведеться віддати майже 65 гривень. Тернополяни зізнаються, що з такими цінами купують яйця рідше, ніж раніше. Треба то берем, ну нічого не зробиш, треба брати. І в тісто, і запіканки, і отварям, і якісь салати. Ми купуємо домашні. У нас діти маленькі, внуки обоє, то ми купуємо домашні. Ну, звичайно, кусається. Дорого. До слова, цієї осені вартість яєць в Україні сягнула рекордної позначки і зрівнялася із закордонною. Кращих працівників нагородила компанія «Агропродсервіс» напередодні дня працівників сільського господарства, яке відзначають у третю неділю листопада. Нагороджені, крім плідної праці в компанії, активно займаються волонтерством. З ініціативи народного депутата України Івана Чайківського з початку війни було створено координаційний штаб підтримки ЗСУ, який склав та відправив понад 250 тисяч продуктових наборів в регіони, які на той момент перебували під обстрілами. Це сотні людей, які кожного дня працювали потужностях, де ми організували цю фасовку і відправку. Попри виконання своїх основних обов'язків, звичайно, ці люди чергувалися, визначено, ніхто не рахувався своїм часом. Кращих працівників року відзначили подяками від міністра аграрної політики та благодійного фонду «Покрова». Сьогодні робота аграрного сектору надзвичайно важлива, адже він дбає про продовольчу безпеку країни, наголошує народний депутат України Іван Чайківський. Поки захисники і захисниці борються з ворогом, тил теж має працювати задля перемоги. Ці перші дні вони були дуже, дуже важливі. Вони дуже важливі були показати, що люди не залишилися один на один з проблемами. А є ті, хто дбають за них, є ті, хто переживають, і ті, хто можуть підставити плече допомоги і потягнути руку допомоги для того, щоб вони себе почували захищеними. Серед нагороджених за волонтерську діяльність Наталія Сікорська, яка працює в компанії вже 10 років. Вона разом з колегами з перших днів повномасштабної війни допомагала пакувати продуктові набори. Бажання було велике допомогти, тому що така ситуація сталася в країні, що хотіли чимось допомогти. Ми стояли безпосередньо на лінії, коли складаються ящики з готовими наборами, де ставили безпосередньо продукцію. Вітання та відзнаки колективу «Агропродсервіс» передали також і рятувальники. З 2014 року компанія допомагає підрозділам ДСНС забезпеченні потреб працівників служби, які виконують завдання в зоні бойових дій. Компанія «Агропродсервіс» неодноразово допомагала в забезпеченні зведених пожежно-рятувальних підрозділів, які працювали в Харківській області, в місті Ізюм. Працювали наші піротехніки по розмінуванню Київської, Чернігівської областей, зараз виїжджають в Сумську область. От такі от мілкі потреби, які виникають, і не завжди вони забезпечені бюджетом, долучаються «Агропродсервіс». Такі подяки надихають та дозволяють ще активніше працювати на нашу спільну перемогу. Шістнадцятирічний тернополянин Климент вже понад два роки займається швидкісним складанням кубика Рубика і досяг неабияких результатів. Нещодавно юнак повернувся з чемпіонату зі складання кубика у Швеції, де зайняв 8 місце. Разом з ним змагалися 200 учасників з 17 країн світу. Климент був єдиним представником України. Я відчував деяку гордість, що я представляю нашу країну у такий складний час. Конкуренція була справді досить велика. Було приблизно 200 учасників, і я був єдиним представником України. І, якщо чесно, я вже мав деякий досвід у змаганнях, тому я не дуже сильно переживав. Мій особистий рекорд неофіційний становить 4 секунди 25 сотих, а на змаганнях офіційний становить 7 секунд 56 сотих. Климент Дячун навчається в 11 класі класичної гімназії у Тернополі. З підкубінгом захопився під час карантину. Зараз кубик Рубика завжди носить з собою. Перший раз я почав займатися, коли почався карантин, і з того моменту я не переставав це робити. Якщо чесно, я кожен день ношу кубик Рубіка до школи, і більшість вчителів вже привикли, що я інколи на уроках його збираю, і більшість ставиться справді позитивно до мого хобі. Скласти кубик спробувала і журналістка Терену, однак вдалася лише жовта сторона. Климент дає поради, як новачкам швидко навчитися з підкубінгу. Наша задача – це зібрати білий хрест. Проте білий хрест повинен бути зібраний не просто ось так,
він повинен бути зібраним правильно, тобто кожен елемент повинен співпадати із своїм центром. Тобто синій співпадає з синім, оранжевий із оранжевим, зелений із зеленим і червоний із червоним. Далі наша задача – це зібрати два слої. І для цього ми використовуємо алгоритми, які є у професійному методі. Тобто ось зараз зібрано два слої. Третій етап – це збірка шапки, тобто всі елементи повинні бути жовтими. Для цього ми використовуємо один із 56 алгоритмів також професійного методу. І останній етап називається PLL. Існує всього 21 алгоритм і відповідно я відбираю правильний і збираю. Хлопець каже, що потрібно постійно практикуватися, і тоді бажаний результат неодмінно буде. Кубик Рубіка став справді невід'ємною частиною мого життя, і я пишаюся, що в мене є таке прекрасне хобі. У листопаді картопля починає дорожчати. Причиною підвищення ціни є збільшення попиту на другий хліб та загальне скорочення в господарствах запасів картоплі, непридатної для тривалого зберігання. Скільки зараз коштує картопля і які сорти пропонують на ринку, дізнавалися журналісти терену. На овочевому ринку продають овоч сітками по 30-50 кілограмів. Так купувати вигідніше. Ціна коливається від 5 до 15 гривень за кілограм. Якщо купувати сітку, тоді продавці віддають дешевше. Ціна стоїть зараз в основному 8 гривень. Розрив. Якщо буде мороз, тоді буде менше возити, менше буде на гуртовнях, менше то, тоді ціна, напевно, вона буде більша. Напевно, гривень 9-10, як мені. Серед найпопулярніших сортів – Белла Роса. Як пояснюють продавці, саме вона найкраще підходить для пюре. Для смаження підійдуть Надія, Жуковський, Лідер та Брянська. Для цього варто обирати картоплю з гладкою шкірою, без жорсткостей. А от до олів'є чи інших салатів найкращим буде сорт Слов'янка. Люди різні хочуть. Хочуть, щоб розварилося, другі хочуть, щоб не розварилося. Один хоче, щоб була біла, третій хоче жовта. Скарб нормальний, вона не розварюється і така. Сорт Королева Анна. Знову у нас тут на Тернопільщині вона менше родить. Біла Роса – то вже давніше бараболі, вже привикли до неї. Тайфуну зараз в основному так беруть більше. До слова, чимало тернополян, яких ми зустріли на ринку, вирощують картоплю самостійно і вже зробили запаси на зиму. Вирощуємо самі. Участок у нас такий нормальний, то нам вистачає на зиму. Картоплю до всього даємо, слухайте, і до супів, і до перших, і друге, варена, парена, смажена, печена, прекрасна. Біла Роса. Гарно навродила? Гарно, дуже гарно. Ще якась є польська біла, теж хороша. У нас мала сім'я, то не дуже багато. Трошки більше сидимо, а потім роздаємо, ділимося з сусідами. Ми маємо свою, Біла Роса. А що готуєте зазвичай? Або їсте? Вареники. Все їмо? Мішків 60. Забіг з домашніми улюбленцями вусола Похвіст відбувся 12 листопада у парку Сопільче. Сьогодні відбувається символічний такий фановий забіг з домашніми улюбленцями вусола Похвіст. Він проходить у нас вдруге. Минулого року ми започаткували цю традицію. Хочемо заохотити всіх людей, любителів спорту, долучатись до фізичної активності разом з домашніми улюбленцями. Цього року у заході зареєструвалося 33 учасники. Софія Литвиненко прийшла з 5-місячним Лексусом вперше. Це Lexus, це англійський кокер спанієль. Так, ми вперше на цьому забізі. Я без нього вже ніяк. Я трішки хвилююсь та сподіваюся, що все піде дуже добре. Серед учасників були не лише собаки, а й дві кішки та хом'як. Це хлопчик Найк, а це Бетті, дівчинка. Їм 4 місяці. Ми минулого року не змогли прийти на забіг, а цього року ми дуже планували. Його перший раз перенесли, але він все ж таки зміг відбутись, і ми вирішили спробувати. Спочатку думала, котики будуть хвилюватись через таку кількість собак, але ніби ні. У забігу серед великих порід собак перемогла 8-річна Джесі, хоча її господар гайд не сподівався на такий результат. Ми з нею так любимо часом ходити, там бігати, ну так, по парку. А так, що перший раз її взяв на забіг. Сам я так само бігаю, а тепер ще підключаю собачку. Відповідно, не тільки я буду бігати в сім'ї, а ще собака. Усіх учасників нагородили медалями. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.